хворих щодня більше, ліжок кисню менше. Лікарні Хмельниччини стрімко наближаються до межі заповненості. Не чекаючи рішення уряду, регіон вирішив від 7 квітня перейти в режим обмежень червоної зони. Адже ситуація дуже нагадує початок третьої хвилі епідемії на Прикарпатті, коли медзаклади захлиналися настільки, що довелося розгорнути єдиний в Україні мобільний шпиталь. Тепер він переїхав у Хмельницьку область. Як базу обрали місто Славуту, де на 60 тисяч жителів лише одна лікарня, усі резерви якої майже вичерпано. Коли шпиталь зможе прийняти перших пацієнтів і чи вистачить для нього медиків, дізнавалася Сніжана Сидорук. Це так званий мобільний госпіталь для лікування хворих з COVID-19. Він такий єдиний в Україні. Нині його облаштовують у місті Славута. Мобільний шпиталь прибув на Хмельниччину минулої п'ятниці. Це та сама автономна лікарня на 120 ліжок, яка донедавна була в Богородчанах на Івано-Франківщині. За вихідні встановили намети для хворих, звели приймальне відділення та блок інтенсивної терапії. Нині опоряджують територію. Шпиталь розмістили на території місцевої лікарні. Медзаклад захлинається від потоку хворих. Ковідовських це багато. Возом і возом. Ця лікарня єдина в місті, вона обслуговує понад 60 тисяч жителів Славутської громади. У медзакладі для ковідних пацієнтів відвели 120 ліжок, але і ці місця швидко закінчуються. 102 хворих, це підтверджених і непідтверджених разом. Загруженість вже досить висока. Ще є 18 вільних місць, але якщо такими темпами піде, то воно дуже швидко за тиждень може заповнитися ці місця. Аліса до лікарні привезла бабусю. Пенсіонерка не може дихати, на яку недугу хворіє. Поки що невідомо, чекають результатів ПЛР-тесту. То, звичайно, переживаємо, бо, ну, аби вистачило всім місті кисню, саме головне. Шпиталь облаштовують державним коштом. Хворих у ньому лікуватимуть медики зі Славутської лікарні. Нині її директор ламає голову, де знайти у медзаклад просто неба 40 працівників. У нас одна бригада вже сформована, 20 людей ми вже підібрали. Вони готові приступити хоч завтра до своєї роботи, якщо будуть хворі. Друга бригада в стадії комплектації. Саме головне, що є лікарі. Лікарі, не вистачає зараз молодшого медичного персоналу. Світлана Фіщук – одна з тих медиків, які працюватимуть у цих наметах. У жінки понад 20 років досвіду. Каже, погодилась без вагань. Має хтось працювати і це робити. І тут можуть опинитися ми, наші рідні, наші близькі. І хтось таки має це робити. Але все, що в нас не змагається, я думаю, ми будемо робити. Коли в госпіталі прийматимуть пацієнтів, ніхто сказати поки що не може. Рятувальники кажуть, мобільна лікарня вже готова на 90%. Офіційно відкрити її планують 7 квітня. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Хмельницька область.